Увага! Ваші помідори вже за тиждень можуть перетворитися з ось таких здорових на ось такі хворі рослини, якщо вже сьогодні ви не врятуєте їх від фітофторозу. Наш експерт Олег Єрмачихін просто зараз розповість про народні методи, які можуть врятувати помідори на вашому городі без жодної хімії. Вчитися разом з нами прийшла красуня, актриса Ольга Сумська. Зустрічайте! Дякуємо. Хто би міг подумати, що я буду з вами саме в цій рубриці. Так. А я дивлюсь, Надюшенька, Олеже, на цю розсаду помідорів і думаю, яка ж вона мені близька і рідна з самого дитинства. Я виростала в селі і знаю, що таке і посадити помідорчик, і прополоти, і зібрати гарний врожай. І що таке фітофтороз, теж знаєш, на теж жаль. Знаю. Тим більше, що у мого свекра сьогодні гарна городина, у нас чудова дачка є. 6 соток в Рожнах, завітайте до нас у гості. Я теж бачу, як мій свекор, шановний і любимий Микола Петрович, садить помідори і переживає, от який буде врожай. І минулого року він посадив помідори, і з'явилася проблема фітофторозу. Мені здається, тільки на зав'язі з'явилися, і тут вже фітофтора. Грибок розповсюджується, і рослина гине, все. Ти нічим його не врятувати? Ні, на самом деле це не так, його можна спасти. Рятуйте наші помідори! З задоволенням. На самом деле нічого сложного в этом нет. Я вам розкажу сьогодні несколько секретів, які спасуть ваші помідори від фітофтороза. Це три способи – защита, профілактика і лічення. Чудовий план. Давайте прекрасно приступати. Готові послухати і долучитись. Да. Начнемо з профілактики фітофтори. Сама по собі болезнь розпространяється воздушним путем. Для того, щоб обезопасити помідор, нам необхідно зробити простенький раствор. Цей раствор ми будемо покривати помідор через 2 тижні після посадки. Я вже можу вам допомагати, да, Олеже. Для приготовления этого раствора нам понадобится 1 литр воды, 300 грамм кефира и 50 грамм соли, а также столовую ложку натертого хозяйственного мыла. Оці складові, да, так? Эти. Дивовижні, до речі, кефір на помидори. Здавалося б. Олеже, і що ми спершу додаємо до розчину? Можемо додати спочатку кефір. Добренько, слухаю вас. І вже робиться. Сіль пішла. Олеже, чому виникає проблема фітофтори? Фітофтора сама по собі виникає, як правило, із-за 2 причин. Перша – це влажність повищена, друга – перепади температури. Із-за повищеної влажності, із-за того, що у нас нижні листики близько до землі, роса попадає на листики, спори фітофтори перелітають, приліпають і тут же починають розпространятися. Спори піднімаються із землі. Вони можуть сохраняться в земле несколько лет. Данный раствор действует профилактически. Он наносится на помидоры. Мыло не дает ему слезть. Он обволакивает пленочкой все листики помидоров. И фитофтора, в принципе, не может пробиться к живому листочку. А, то есть такая захисная плівка? Как бы да. А, ты уявляешь, мыло нам поможет кефир этому раствору удержаться, да, а кефирный раствор будет помогать отбивать споры. Це дивовижно. Ага, це, мабуть, легке кисле середовище, да, яке вбиває грибок, якщо він потрапляє на поверхню. А оце ти зробив заздалегідь, так? Так, да, угу. Переливаємо цей раствор в присилку, але я вже прийшов раствор, і, в принципі, чудово, нам залишається тільки обробити. Оля, пробуй. Готово, я ще отак от трошечки його смешаю. Необходимо, чтобы этот раствор, который мы сделали, простоял пару суток. Во-первых, разойдется мыло, во-вторых, он получит свою среду. Угу. А взагалі скільки його можна зберігати, якщо заздалегідь приготувати? Наприклад, велика кількість помідорів, і я хочу сьогодні зробити трішки, а трішки завтра обробити. Так можна чи ні? Можна, но в любом случае наш настой должен остаться 2 дня, поэтому угу, не проблема, если он день лишний постоит. Угу. Олеже, а коли треба починати таку профілактику? Как только мы высадим саженцы уже на свое место в огород, первые 2 недельки они адаптируются, и потом мы начинаем нашу обработку. Трошки піднімуться, да, і ми тоді їх кефірчиком, да, да, з милком і з сіллю шарах. Підкормили, що називається. А має значення зранку, ввечері, у дощову чи сонячну погоду обробляти так? Ні, то другой. Їй тільки дай обробити щось. Як правило, треба обрабатывать ближе к вечеру, коли сонце вже село, коли навіть при нанесенні раствора сонце не обожжет наші листики. І в безветряну погоду. Звичайно, щоб воно трошечки підсохло, взялося такою, як ти кажеш, захисною плівкою. Да. И фитофтора нам не страшно. Это только профилактика. Во всяком случае, фитофтора будет некоторое время обходить стороной. А, цього недостатньо? Для профилактики достатньо. Если делать это с перерывом каждые 1-2 недельки, то вас фитофтора может и не посетить. А вот если уже у нас болеет или пытается заболеть, это будут другие растворы. Знову ж таки, я пригадую минулий рік. Я ж люблю и прополоти, и слідкую, як вони. Моя ты рибонька. Кицюля, я говорю правду, адже я дуже люблю цей
процес. Я настільки от млію від того, що коли воно піднімається, і потім ці помідорчики зібрати, і вони ж запашні, вони інакше пахнуть, і які вони смачні. От вони на смак такі, як з дитинства. І коли в минулому році я подивилась, що вже проблема зайшла далеко, фітовтора практично з'їла саджанці наполовину, вона покрила весь саджанець. От що з цим робити? Это уже тяжелый случай, надо использовать лечебный раствор, и перед этим надо немножко обработать помидоры. Для начала мы уберем все листики на помидорах, которые поражены фитофторой. Мы их просто обрываем. Так. Это необходимо для того, чтобы сразу исключить болезнь. И потом обработать это лечебным раствором. То есть он уже более активным? Эта клумбочка еще 2 недели была вся больная. Дійсно, хворі рослини. После обработки раствором, которым я сейчас покажу, она, как вы видите, пришла в себя. За 2 недели вылечил. Да. Прекрасно. Такі гарненькі зараз. Що ж це за чарівний такий рощин? Для приготовления этого раствора нам понадобится также 1 литр воды, 1/2 стакана измельченного чеснока. Я думаю, що мені тут пахне? Помідори одразу з чесничком будуть. 0,25 грама марганцовки, а також 1 столову ложку натертого хозяйственного мила. Знов мило, щоб приліпало добре, так? Мило буде во всіх растворах, воно допомагає приліпанню. Раствор буде дуже мощний на основі марганцовки, і тому нам дуже допоможе. Отже, я починаю, пане Олеже. Да. Перше, ми додаємо мило, для того, щоб все ж таки гарно розчинилося в теплій водичці. Потім ми додаємо чесничок. Ольга, я все равно не представляю, где актриса, на огороде, не могу поверить. Мои соседи уже знают меня и так любят, когда я там порпаюсь. Хусточка, фартушок. Это ж такая краса. Бывает таке, что там где-то в кущі причаїлися. А передайте привітання для моей мамы. Я кажу, мама, привет. А можно использовать стрелки чесника, которые зазвичай у їжу мы не вживаем? Но можно их также измельчать. И нам, в принципе, от чеснока нужен запах. Вот так, хватит, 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 да. Сильно много не надо, потому что иначе у нас будет очень серьезный раствор, и он может даже немножко обжечь. Звичайно, мы спалим помидоры. Но, с другой стороны, марганцовку используют для обеззараживания клубней, как цветов, так и многих там растений, семян. Хотела спитати, чи можемо ми так, скажімо, вилікувати рослини, якщо є проблема фітовтори? Іменно от марганцовкой. Якщо, наприклад, посадка цветов, тут луковиці, обов'язково легкий растворчик, замешиваю сначала в обычной банке, потом разливаю, размешиваю с водой и просто макаю, вымачиваю от 15-20 минут любой цветок, и он у меня потом не болеет. Це ж треба. Кроме того, таким раствором можно обрабатывать даже почву. Ну, под цветник, я имею в виду. Отже, наш рощин готовый. Мы опять же даем настояться ему 2 дня. У нас растворяется все мило, и мы его заливаем в нашу прыскалку. Ага. Здається, що треба процідити цей рощин, после перш того, ніж його використовувати, там обязательно. Чесник. Надя, ви совершенно правы. І як часто треба оприскувати таким рощином? Якщо у вас растение сильно болеет, то раз в неделю. Чаще не стоит, ну а больше все равно оно не поможет. Ну, тому що такий активний рощин. Я уже принес вам готовий раствор, і ми їм обрабатываем. Раз на тиждень. Навіщо? Ми це робимо, якщо є така на примірі, да. Проблема. І так ми з'ясували, що наша красуня Оля Сумська працює на городі. Слухай, в тебе не було думки, ось ми вже розповідали про розумні грядки, які можна влаштувати на балконі. О, Надюшечка, я все частіше про це думаю. Те, що я вирощую рослини у себе у під'їзді, знають всі, я їх поливаю. Якщо їду на гастролі, я кажу, ви ж поливайте. Ніхто нічого не поливає. І коли я приїжджаю, рослинки такі, знаєш, мене чекали. Чекають. Я давай, значить, їх вже поливати. Мама приїхала, і вони одразу такі високі. Як і ці помідорчики, які ми врятували. Саме Але так. Є ще і 3-я грядка, і що там? Ось фітовтора власної персони. Дана грядка у нас не обработана. Ми зараз покажемо, як ми захищаємо, коли одна частина заболіла, а вторая – ні. Ми будемо робити защитний раствор. А я, чесно кажучи, так думала, що якщо одна рослина хвора, то вже і всі інші. І всі інші. А чим відрізняється засіб для профілактики і засіб для захисту? А ми б могли для профілактики використати, ні? Як тільки ми висадили розсаду, вона у нас свіженька, молоденька, її не треба захищати, не треба лічити. Ми просто для профілактики покриваємо раствором. Він дуже ніжний. И очень хорошо дает расти растения. Для защиты это уже немножко сложнее. Раствор посерьезнее, поэтому не стоит злоупотреблять. Мы защищаем те рослины, которые еще не захворели. Да, для того, чтобы не перекинулась болезнь на здоровые растения. Сейчас мы его приготовим. Для этого нам понадобится 1 литр воды. Там знов что-то молочное. Да, у нас тут действительно 300 грамм молока. И у нас 8 капель йода. Так. Ну и, соответственно, мыло. Додаємо. Знову мило. И...
А поки от ми це робимо, Надюшечка, Олеже, я згадую своє дитинство. Моя бабуся не знала от таких, можливо, рецептів, але були свої. А так як? От, коли була фітовтора, бабуся кропила помідори, як би ви думали, чим? Святою водою. Ну, це, можливо, теж засіб хороший. Вона кропила настоянкою перцю. От вона замочувала гострий перець, і тоді туди віночок, і отак цю фітовтору так масно-масно обробляла, і все. А допомагало це чи ні? Допомагало дуже гарно. Нічого другого не було. Ми обрабатували дійсно таким настоєм перця. Единственный... Я це пам'ятаю. Да, единственная проблема у нього була, що це було ненадовго. Тобто день-два його опять не було. Ну, вона мені просто давала відерце, каже, а піди окроп, тільки ж потім, каже, не залізь у очі і не торкнися себе, тому що це страшна пекучка. Йод убиває мікроби, мило нам дозволяє цей раствор додержати на растіннях, ну, а молочний раствор не дає розпространятися спорам фітофтори. Так що більше йоду додати, все. То можна спалити листя, мені здається. А він такий дуже агресивний. Мало. Додала дуже мало. Дивись, 8 краплиночок. Ти маєш рацію, Надюсик, тому що дійсно йод дуже активний. Він набагато активніший, ніж, скажімо, цей марганець. Да. Саме так. Марганець ніжний. Ну, йод ми внутрі не можемо потребляти, а марганцовку легко. Відчувається досвід. Полегшення стану після свят. Після праздника. Справді, йодом тут не допоможеш. Так. Ох, Олеже, Олеже. Оля, а ти взагалі консервуєш чи тільки вирощуєш? О, я ж виросла на помідорах. Моє дитинство пройшло в Запоріжжі, і ми з мамочкою купляли більше 120 кілограмів, а то інколи і 150. Та ні, ти що? Да, так, 150 кілограмів, і все це закручували. Це був і сік, і закручені просто помідорчики. А яке це щастя от просто зібрати, і щоб врожай був великий, і своє закрутить. І, знаєте, мій батько шуткував, він казав так, напоєнні сонцем, сонце світить прямо в очі. Ой, як гарно він казав, красиво про помідори. Ну що, обробимо? Я приготував цей раствор, вже готовий, надстояв двоє суток, і я вам принес його. Як зрозуміти, що дійсно рослина захворіла? От перші ознаки, на які треба звернути увагу? Почернення на листики, бурі п'ятна неправильної форми. Вони потім розпространяться, підіймуться вище. Це теж йому треба обірвати і уничтожити, желательно зжечь. Його навіть не стоїть опускати. В яму, де ми робимо компост. Угу. Бо розповсюдиться зараз. Да. І я так рада, що сьогодні ми дізналися про такі способи. 100%. Я думаю, що всі прихильники городини нам подякують за такі рецепти. Угу. А можна я візьму таку розчину? Бери усе! І попирскаю свої домашні рослини ще. Легко. Дякуємо, Олеже, дуже дякую. Спасибі. Браво вам!